За два тижні до грудневого саміту ЄС ставки зростають. Угорський прем'єр Віктор Орбан пропонує не розглядати питання про початок переговорів з Україною про її вступ в Євросоюз. І це попри схвальну рекомендацію Єврокомісії. Але для історичного рішення необхідна згода всіх країн Європейського блоку. Вступ України до ЄС – не єдине питання, яке блокує Угорщина. Про складнощі прийдешнього саміту – далі у сюжеті. Компроміс від Орбана. Договір про стратегічне партнерство замість переговорів про вступ до ЄС. Обговорити такий варіант співпраці з Україною пропонує прем'єр-міністр Угорщини. Про це він розповів в інтерв'ю місцевому радіо «Кошут». Каже, йому заздалегідь зрозуміло, що серед країн-членів не буде згоди про вступ України до Європейського Союзу. Мовляв, такий варіант не відповідає інтересам його держави. Переговори з Україною пропонує відкласти на 5-10 років. Найближчими місяцями до виборів в Європарламент у нас будуть серйозні політичні баталії, бюджетні дебати в Брюсселі, виправлення помилкової обіцянки Брюсселя почати переговори з Україною про членство в ЄС також буде нашим завданням, бо Україна зараз на відстані світлових років від ЄС. Угорщину в цілому не влаштовує політика Євросоюзу щодо України. У своєму листі до голови Європейської ради Шарля Мішеля Віктор Орбан висунув вимогу переглянути європейську стратегію підтримки Києва. А ні, то блокуватиме подальші рішення Брюсселя стосовно допомоги та майбутнього вступу України до ЄС. Після цього Шарль Мішель поїхав у Будапешт на переговори. Опісля лідери заявили, що розмова була суттєвою, але жодних деталей не повідомили. На саміті у грудні вирішуватимуть не лише подальшу долю переговорів, а й створення фонду підтримки для нашої держави розміром у 50 мільярдів євро на подальші 4 роки. Для цього усі країни-члени Євросоюзу повинні схвалити пропозицію Єврокомісії збільшити бюджет ЄС на 66 мільярдів. Єврокомісар з питань бюджету Йоганнес Ган заявив, що наразі жодна з країн Європейського Союзу не оскаржує цю пропозицію. І головною перепоною для збільшення бюджету ЄС є внутрішні фінансові питання в Німеччині. А на випадок спротиву Угорщини Брюссель готує резервний варіант. Якщо прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і певною мірою його словацький колега Роберт Фіцо планують перешкодити досягненню угоди щодо українського пакету, можна розглянути план «Б». Одним із варіантів є двосторонні угоди з 26 країнами-членами, але це більш громісткий процес. Грудневий саміт може стати кризовим, вважають дипломати, з якими поспілкувались журналісти «Політіко». Орбан грає в довгу гру, наводить видання слова Петера Креко, директора Будапештського інституту політичного капіталу. Орбан чекав, коли Європа зрозуміє, що війну в Україні неможливо виграти і що Київ має піти на поступки. Тепер він відчуває, що його час настав, тому що втома від України зростає серед громадськості багатьох країн ЄС. Угорщина – єдина з країн Євросоюзу, яка відверто виступає проти антиросійських санкцій ЄС і подальшого постачання зброї в Україну. Будапешт заблокував намір ЄС надати Києву військової допомоги на 20 мільярдів євро. Орбан та його уряд закликають до припинення вогню та початку переговорів з Москвою, що суперечить позиції України та Євросоюзу. На тлі загострення відносин між Будапештом та Брюсселем Єврокомісія запропонувала розморозити частину коштів для Угорщини – 900 мільйонів євро, які раніше утримували через корупцію та порушення демократичних цінностей в країні. Для цього теж потрібна згода всіх членів Євросоюзу. Найближча зустріч міністрів фінансів країн ЄС, де можуть розглянути це питання, 8 грудня. Ірина Іванова, Олексій Шматов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».